Іван Хурс, схоже, таки підбито. З'явилося відео ураження морським дроном сучасного російського розвідувального корабля. Це спростовує подвійну брехню, яку напередодні поширили російські військові. Вони заявляли, що три морські дрони, які напали на Іван Хурс біля протоки Босфор, знищені. А корабель буцімто не постраждав. Один з безпілотних апаратів і дійсно знищили зі штатної зброї. Але на останніх кадрах очевидно, видно, що бодай один дрон з потужним зарядом таки дістався бортом. Російські військові мародерили посеред білого дня в окупованому Криму. До припаркованої вантажівки повільно під'їхала біла газель з величезною позначкою «Ві» на дверях і номерами Чорноморського флоту. Російський військовий безсоромно простягнув руки до відкритого борту просто з вікна. І наступної миті мародеромобіль забрався геть. Російські нелюди викрали кримсько-татарського активіста Руслана Люманова. Його дружина повідомила, що чоловік виїхав з дому в Кременерго і за півгодини зв'язок з ним зник. Дружина отримала від зниклого нетипове повідомлення, що його можна сьогодні не чекати і з ним усе добре. Правозахисники та родичі бояться найгіршого, можливих тортур та знущань збранця. Ймовірно, російську окупаційну владу обурила активна позиція Руслана Люманова, який регулярно підтримував бранців на судилищах і родини, у яких російські окупанти забрали батьків. Зокрема, сім'ї Нарімана Джаляла та братів Ахтемових. Ніхто не застрахован від якогось горя, біди. Якщо ми не будемо самі друг другу допомагати, то хто нам допоможе? Якщо кожен буде з обывательської точки зрення розсуждати, а мене це не касається, а моя хата с краю. Нет, это неправильно. Я считаю, что это неправильно. Мы все-таки одна нация. Мы крымские татары. Адвокат Демсі Медляєв сповістив окупаційну управу ФСБ, що захищатиме Руслана Люманова. Зробив це завчасно ще до того, як силовики визнали викрадення, щоб бранцеві не підсунули кишенькового адвоката. Жодних звинувачень Руслану Люманову російські силовики ще не висунули. Викраденням Руслана Люманова російські окупанти відзначили роковини зникнення Ервіна Ібрагімова. Члена Всесвітнього конгресу кримських татар викрали бойовики у формі російського ДПС рівно 7 років тому. Це зафіксували камери відеоспостереження біля його дому у Бахчисараї. Силові органи окупаційної влади почали формальне розслідування, але надій на справедливість від загарбників чекати марно. Усі роки до повномасштабної навали російську амбасаду в Києві пікетували з вимогою відповісти, де Ервін Ібрагімов. А тепер єдиний шлях покарати кривдників – вигнати російських окупантів з Криму. Соляна столиця України – важливий залізничний вузол, а ще просто квітуче місто, яке розвивалося рік до року. Таким був Бахмут на Донеччині до повномасштабної російської навали. Місто з півтисячолітньою історією відрізнялось на тлі традиційно промислового Донбасу. Громада у понад 80 тисяч душ стрімко зростала та оновлювала інфраструктуру сучасними школами, лікарнями та прикрашала його до свят. У мирі та спокої жили містяни усіх віросповідань. Кінець розквіту Бахмута поклав «Руський мір». Рік тому лінія фронту наблизилася до міста. Росіяни нещадно обстрілювали його ракетами та потужними авіабомбами, а жорстокість атак лише посилювалася. Запеклі бої за Бахмут точаться з минулого літа. Місто стало фортецею, що перемилювало загарбників. А російські нелюди відповіли тотальним знищенням усього живого та кожної будівлі на своєму шляху. Бахмут після півтисячі років ледь не вперше перетворився на суцільне згарище.
Українські воїни продовжують зачистку лісосмуги на околицях Бахмута. Бійці 3-ї штурмової бригади пересуваються по відвойованим позиціям зі стрілецькими боями. Генеральний штаб тим часом відзначає чергові марні спроби росіян просунутися в бік Іванівського на захід від Бахмута. Ворог нарвався на потужну відсіч. Україна повернула з полону ще 106 воїнів з бахмутського напрямку. 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Серед звільнених 98 бійців Збройних сил України. З них, зокрема, 21 з територіальної оборони. Також додому повернулися 7 прикордонників та 1 військовослужбовець Державної спеціальної служби транспорту. Загалом на сьогодні вдалося повернути додому вже 2430 людей, серед них 139 цивільних. Росія вивозить з окупованого Криму таємні документи. Це триває з початку травня, відзначають у Центрі національного спротиву при силах спецоперацій. Кілька тижнів тому з Криму до Росії окупанти встигли вивезти військову документацію та шифрувальне обладнання з органів військового управління російської армії. За надану інформацію, фахівці Центру нацспротиву дякують українським партизанам на півострові та закликають і надалі ділитися даними про розташування ворога та їхні оборудки в окупованому Криму. Готові? 3, 2, 1. Ура! Друзі, наша скульптурка – це київська складанка. Це 40-ова міні-скульптура, яку віднині можна відшукати на київських вулицях. Це бронзова частинка великого проєкту «Шукай». Організатори називають складанку присвятою усім киянам. І тим, хто живе тут поколіннями, і тим, хто переїхав до столиці нещодавно. Мені як історику, мені як києвознавцю це надзвичайно приємно, тому що в такі революційні, складні часи потрясінь, часи руйнації все-таки знаходяться люди, які творять історію, творять скульптуру, творять дих. Скульптурку київської складанки можна знайти на фасаді 12-го будинку по Десятинній вулиці. Складанка – це український відповідник слова «пазл». Прийдіть сюди і прикладіть свій пальчик на знак того, що Київ складається з усіх нас. Міні-скульптури серії «Шукай» давно стали справжньою візитівкою української столиці. Автори проєкту називають його «Історією Києва у бронзових фігурках». У туристичних місцях, на фасадах, парканах і парилах можна відшукати маленький вертоліт Ігоря Сікорського, привида Києва, а також гривні, пекторалі чи навіть цукровий бурячок і паляницю, яка з'явилася минулого року.